вітаю в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Далі коротко про головні теми випуску. Суд зобов'язав Миколаївську міську раду сплатити компенсацію жінці, яку покусав скажений собака. Другий етап медичної реформи – про готовність лікарень області. Дивіться далі. Увага, спецсигнал! Чи пропускають водії карету швидкої допомоги? Центральний районний суд Миколаєва частково задовольнив позов Наталії Зайцевої, яку 28 березня 2019 року покусав скажений собака. Коротше, статтями 4, 5, 12, 79, 81, 141, 259, 265, 273, 354 КПК України суд ухвалив. Позовні вимоги Зайцева Наталії Вадимівни до Миколаївської міської ради про відшкодування моральної шкоди задовольнити частково. Стягнути з Миколаївської міської ради на користь Зайцева Наталії Вадимівни компенсацію моральної шкоди в розмірі 60 тисяч гривень. Позивачка Наталія Зайцева говорить, рішенням суду задоволена. Я вважаю, що рішення хороше. Решта, хто постраждали, вони зрозуміють, що вони можуть піти до суду і також себе захистити. Я задоволена, що прийняли мою сторону, що зрозуміли, що це дійсно велика проблема. Цим я задоволена. Адвокат позивачки Андрій Гайдаржей каже, разом з нею вирішать, чи подаватимуть апеляцію на задоволення позову в повному обсязі. Я, звичайно, задоволений. Сума відшкодування. Очевидно, що суддя керувалося своїми внутрішніми переконаннями. Ну, давати оцінку я не буду так швидко, прямо сьогодні, в цю секунду. Чи будемо оскаржувати, чи не будемо. Адекватно, неадекватно. Питання часу. Потрібно подумати, прорахувати перспективи. Клієнт прийме рішення для себе. Така ймовірність є, вона велика, але я не буду гарантувати, що апеляція точно надійде. Ну, така ймовірність є. Директорка юридичного департаменту Миколаївської міськради Інна Бочарова говорить, з рішенням суду не згодні. Подаватимуть апеляцію. У нас є право на апеляційне оскарження. Згідно з цивільно-процесуальним законодавством, протягом 30 днів ми маємо право подати апеляційну скаргу. Після отримання повного тексту рішення ми матимемо змогу з ним повністю ознайомитися, проаналізувати і будемо розглядати питання щодо підготовки апеляційної скарги. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 28 березня 2019 року на вулиці Театральній, що в Інгульському районі, Наталію Зайцеву покусав скажений собака. Після чого жінка подала до суду позов та вимагала 500 тисяч гривень компенсації від Миколаївської міськради. Обидва поліцейські, яких затримали під час збуту наркотиків, на момент затримання були відсторонені від виконання службових обов'язків. Про це розповів начальник управління патрульної поліції Миколаївської області Віталій Даніла. Дані патрульні поліцейські відразу затримані відповідно до статті 208 Кодексу про КПК України. Ми хотіли б сказати, що на даний момент, коли було здійснено дане відпрацювання і затримання даних працівників патрульної поліції, вони були до цього відсторонені від виконання службових обов'язків. У них були проблеми з службовою дисципліною, а також деякі матеріали передані додатково в Державне бюро розслідувань. Поліція з'ясувала, правоохоронці займалися збутом наркотичних засобів на території Миколаєва. Чоловіків затримано 12 лютого 2020 року під час збуту марихуани загальною масою 7,9 грам. У разі доведення вини їм загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Вирішується питання щодо повідомлення затриманим про підозру та обрання запобіжного заходу. Сьогодні приблизно о пів на шосту ранку трапилася дорожня транспортна пригода. На 50-му кілометрі дороги Благовіщенське-Миколаїв у Первомайському районі неподалік села Лукашівка водій мікроавтобусу «Нісан» не впорався з керуванням та в'їхав у металевий відбійник. Про це повідомила речниця Нацполіції Антоніна Лашта. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій транспортного засобу та шестеро пасажирів віком від 20 до 64 років отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості.
Наразі вирішується питання щодо внесення події за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами». Наразі встановлюються всі обставини події, призначено ряд відповідних експертиз. Заступник головного лікаря по медичному обслуговуванню населення Первомайської центральної міської багатопрофільної лікарні Анатолій Варикаша коментувати стан травмованих відмовився. Семеро потерпілих працювали 4 бригади швидкої допомоги. До нас доставлено семеро потерпілих, надається адекватна допомога. Раніше, близько 2-ї ночі, відбулась ДТП за участі 2 вантажівок. Аварія сталася на мосту через річку Інгул, поблизу села Мішково-Погорілове Вітовського району. Наслідок зіткнення транспортних засобів 42-річний водій автомобілю МАН загинув на місці події від отриманих тілесних ушкоджень, а 47-річний водій Сканія не травмувався. Подію кваліфіковано за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть. Наразі встановлюються всі обставини події та призначено ряд відповідних експертиз. На Миколаївщині 87% спеціалізованих медичних закладів готові укласти договір з Національною службою здоров'я України в рамках старту 2-го етапу медичної реформи. Про це йшлось сьогодні, 13 лютого, під час брифінгу за участю представників Національної служби здоров'я. Директорка Південного міжрегіонального департаменту Олена Теряєва розповідає, з 1 квітня програма медичних гарантій запрацює у повному обсязі. Це перелік медичних послуг, які держава гарантує пацієнту безкоштовно. До програми увійдуть послуги первинної, амбулаторно-поліклінічної, стаціонарної медичної допомоги, а також екстреної, паліативної допомоги та медичної реабілітації. Гроші підуть за пацієнтам не тільки в первинну ланку охорони здоров'я, а й в поліклініки, в стаціонари. Національна служба здоров'я України буде сплачувати гроші за медичну допомогу конкретному пацієнту. Олена Теряєва говорить, прийом вузькопрофільного фахівця, амбулаторно-поліклінічна допомога, стаціонарна допомога, ліки, вироби медичного призначення в рамках лікування в стаціонарних, згідно з національним переліком основних лікарських засобів, надаватимуться пацієнту безкоштовно. Але є правила входу в систему безоплатної медичної допомоги. Є дві точки входу. Перша точка входу – це екстрена і невідкладна медична допомога, яка буде надаватись пацієнтам без умов. Навіть якщо у пацієнта немає декларації сімейним лікарем, терапевтом або педіатром. Є потреба, буде допомога надана якісна, своєчасна і безпечна за гроші держави. Є друга точка входу – це декларація сімейним лікарем, терапевтом або педіатром. Зараз вже на протязі півтора роки реалізується програма медичних гарантій у первинці. І всі пацієнти визначаються, мешканці Миколаївської області визначаються, де вони будуть отримувати послугу первинної допомоги, якому лікарю вони будуть довіряти своє здоров'я. Саме цей лікар, з яким у пацієнта є декларація, і буде давати електронне направлення на планову медичну допомогу к вузькому фахівцю або на дослідження. Затверджено 27 видів пакетів медичної допомоги. Серед них на 2020 рік обрано пріоритетні стани та хвороби, які оплачуватимуться за підвищеним тарифом. Це пологи, лікування новонароджених з неотальною патологією, лікування гострого інсульту, лікування інфаркту міокарда та визначення онкологічної патології. Оці послуги в нас є пріоритетними, але я наголошую, що крім пріоритетних послуг є послуги, які надаються за звичайним тарифом. І це терапевтичні госпіталізації, це хірургічні госпіталізації і операції, гемодіаліз, це поліклінічна медична допомога, це паліативна допомога, стаціонарна паліативна допомога мобільними бригадами, мультидисциплінарними, реабілітація медична.
Начальник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Павло Георгієв говорить, Миколаївська область виконує всі вимоги, щоб своєчасно укласти договір з Національною службою здоров'я і почати надавати якісну допомогу в нових умовах. Миколаївська область сьогодні визначилася з опорними лікарнями. Міністерством охорони здоров'я затверджено перелік опорних лікарень. У місті Миколаєві опорними лікарнями буде обласна клінічна лікарня, лікарня швидкої медичної допомоги та третя міська лікарня. У районах – Первомайська центральна багатопрофільна лікарня, Вознесенська міська лікарня та Баштанська центральна районна лікарня. Головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов телефоном говорить, реформа змінює медичну галузь на краще. Основна теза цієї реформи, що гроші мають ходити за пацієнтом. Це основна теза. Наведу приклад. Коли важкого хворого привезли з траси після дорожньо-транспортної пригоди, там декілька зламів, черепно-мозгова травма, абдомінальна травма з кровотечею. І коли лікарня районна, яка була на дорозі, по дорозі, скажімо так, до міста, каже, що ні, я не можу взяти цього хворого, візити його до МШМД в місто, то ми брали цього хворого, лікували його, а гроші отримували, що той заклад, який відправив до нас, що наш заклад однаковий. Це було неправильно, це було несправедливо, і зараз оця несправедливість має бути урегульована. Ми маємо отримувати гроші стільки, скільки ми надали допомоги пацієнтам. Загальна готовність спеціалізованих лікарень Миколаївської області до укладання контрактів з Національною службою здоров'я України за всіма показниками сягає 88%. Йдеться про автономізацію, комп'ютеризацію, реєстрацію в електронній системі, підключення інформаційних систем в закладах та кваліфікований цифровий підпис працівників. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Замовити водійське посвідчення тепер можна, не виходячи з дому. Що потрібно знати, аби отримати послугу та в яких випадках відмовляють, розповіли в Новоодеському сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ. Змінили персональні дані, втратили чи пошкодили водійське посвідчення, або ж закінчився строк його дії. Замовити нове можна, не виходячи з дому. Для початку необхідно авторизуватись в електронному кабінеті водія, говорять в сервісному центрі. Громадянам слід лише вдома пройти авторизацію. Надати заяву, також прикріпити всі необхідні документи для отримання цієї послуги, відскановані документи, і надати заявку оператору. Наш фахівець отримує ці заяви і обов'язково протягом 5 робочих днів він їх обробляє. Зокрема, серед необхідних електронних копій документів – чинна медична довідка, документи, що підтверджують зміну персональних даних, чи довідки з поліції в разі потреби. Для підписання заяви треба мати Mobile ID, електронний підпис або ж ID-картку, що його містить. Сплатити за послугу також можна через інтернет. Однак протягом 5 днів сервісного центру можуть відповісти відмовою. Якщо відсутній відцифрований образ обличчя, якщо немає місця прописки, якщо заявник прикріпив не ті документи або невірні документи, а також якщо заявник тимчасово позбавлений права керувати. В разі схвалення фахівцями заяви водія запрошують до сервісного центру для отримання посвідчення. Попитом ця функція поки не користується, говорить Ольга Сусленко. Фахівці сервісних центрів дуже мало отримують заявок від громадян. Їх було за цей тиждень буквально декілька на всю Миколаївщину. Але ми хочу сказати, закликаю всіх громадян, кому потрібна ця послуга, не йдіть до сервісного центру. Це все можна замовити онлайн, сидячи вдома і потім лише прийдете отримати своє посвідчення водія. В сервісний центр, аби забрати посвідчення, треба взяти паспорт. А обслуговуватимуть такого водія позачергово. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Екіпажі патрульної поліції разом з каретою швидкої допомоги виїхали в рейд магістральними вулицями міста для виявлення водіїв, які не пропускають швидку з увімкненими спецсигналами. За перебігом всеукраїнської акції «Увага! Спецсигнал» спостерігав наш кореспондент Олександр Гордієнко. Yeah!
Так, водії мають надавати перевагу у русі транспорту з увімкненими звуковими або світловими спецсигналами. В колоні першої рухається швидка допомога, за нею три автомобілі патрульних. Проспект Центральний. З водіями, які не надали перевагу у русі, швидкі патрульні проводять роз'яснювальну роботу. Водій, пункт права 3.2 дорожнього руху зобов'язує вас, як учасника дорожнього руху, який рухається на транспортному засобі, при включенні спецсигналів, а саме спецзвуковий сигнал або маячки проблискові синього та червоного кольору. Чи будуть з них стягувати штраф, залежить від пояснень водія. В цьому випадку інспектор провів роз'яснювальну бесіду та відпустив чоловіка, не складаючи на нього адмінпротокол. Колона продовжує рух. Ріг проспекту Центрального та 6-ї Слобідської. Центр. Ось цього газона зараз будемо брати 100%. 0-398 ні. Нас бачив далеко і все одно виїхав на проспект. Вставай? Да. На будь-який би цвіт я їхав, на який, на красний, на зелений. На будь-який колір я би їхав, чи на червоний, чи на зелений. Я їду з проблісковим маячком і звуковими сигналами. Він мав мене пропустити в будь-якому випадку, а він не пропустив. Якби я їхав на кілометрів 40 швидше, була б аварія. Водій газу від коментарів відмовився. З патрульними щодо порушення не згоден. Інспектор складає адмінпротокол. Тепер чоловік має сплатити 510 гривень штрафу. За добу по Миколаєву і області диспетчери екстреної медичної допомоги отримують близько 500 викликів. Екіпажі швидких двох типів. Це можуть бути водій та два фельдшери, або водій, фельдшер та лікар. На 4 станціях міста Миколаєва, це центральне, перше, друге, третє відділення, працюють близько 30-28 екіпажів, які працюють цілодобово. І з цього вони розташовані так, щоб з кожного місця розташування можна доїхати було часто до виклику. Фельдшер швидкої допомоги Олександр Бойко розповідає про ситуацію на дорозі під час викликів. Люди стараються, Зазвичай люди намагаються пропускати, сприяти руху спецтранспорту нашого, але знову ж таки від ситуації залежить. Іноді є такі перехрестя, в них просто це технічно не виходить. Під час рейду колона проїхала проспектами Центральним та Богоявленським, вулицею Генерала Карпенка, Озерною тощо. Ми бачили, більшість водіїв відносилися це з порозумінням і розуміють правила дорожнього руху, поступаються дорогою, право зупиняються, але ми бачимо, також є водії, які категорично відмовляються і намагаються довести, що все-таки водій не повинен пропустити автомобіль спецсигналами, і незважаючи навіть на те, що в даному автомобілі може бути людина, яка потребує негайної допомоги. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Завтра, 14 лютого, в день Святого Валентина, Миколаєвом курсуватиме трамвайчик закоханих. На пасажирів чекатиме романтична атмосфера з живою музикою, солодкі подарунки та сюрпризи від ведучого заходу Віктора Смірнова. Початок руху святкового трамваю о 17:00 на кінцевій зупинці «Яхт-клуб». Курсуватиме містом трамвайчик закоханих до 19:00 години. Проїзд безкоштовний. І це вся інформація. Бажаю вам вдалого вечора та до зустрічі у наступних випусках.